Тернополянка Марія Лебедик проти закриття аптеки, бо її родичі отримують там за державною програмою безкоштовні ліки. Я прийшла на мітинг захищати інсулін для свого швагра і для своєї братови. Вони отримують безплатно, а де вони будуть отримувати далі, я не знаю. Провізор Галина Тимчій каже, їхня аптека забезпечувала 70% тернополян доступними ліками. Ця аптека виконувала соціальну ношу. І ще також ми багато забезпечували рідкісними препаратами. Тобто в інших аптеках вони називаються не ліквіди. Це препарати, які відпускаються дуже рідко, і їх не вигідно зберігати, бо тому що гроші лежать в товарі. А потрібно постійно обіг. А ми це все зберігали, обслуговували. Завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха розповіла, нове приміщення їм не виділили, тому вони будуть знову звертатися до обласної ради. Ми відстоюємо не за нашу іменну роботу, проживаємо чи ні. Ми відстоюємо, щоб дана об'єкт господарювання залишився в комунальній власниці. Це не важливо, чи це буде місцевого самоврядування, чи це буде обласного, на якомусь рівні, але комунальні, а не віддати в приватну структуру. За словами Олега Фляка, директора підприємства матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міськради, яке є балансоутримувачем приміщення аптеки, новий орендар досі не може зайти у приміщення аптеки. На даний момент нашим комунальним підприємством це приміщення надано в оренду орендарю, який хоче здійснювати там аптечну діяльність. Він вже декілька місяців сплачує орендну плату і не може зайти в це приміщення. Начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради Ростислав Левчук повідомив, ліки за програмою доступних цін можна придбати в інших аптеках Тернополя. По доступних ліках на сьогоднішній день працює 18 аптек, заключили угоди з відділом охорони здоров'я. Минулому році це було близько 30, ми очікуємо на збільшення цієї кількості. Щодо інсуліну працює 6 аптек на сьогоднішній день і наркотичними і сильнодіючими забезпечують 4 аптеки. Тобто, по великому рахунку, якщо одна аптека випадає з поля зору або перестає працювати, то на охорону здоров'я міста це зовсім не відразиться негативно, тому що інша аптека це питання закриває. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.